Керівник фракції Слуга народу Давида Рахамія розповів, що в переговорах з РФ є кілька проблемних питань, через які сторони не можуть прийти до згоди. Мова йде про визнання ЛНР і ДНР, а також анексованого Криму. А Рахамія зазначив, що це неприйнятно для українського суспільства. Українська делегація не готова йти на компроміс у питаннях територіальної цілісності України. За його словами, в цьому питанні позиція української сторони непохитна. Нагадаємо, Росія та Україна після початку повномасштабної війни провели два етапи переговорів на території Білорусі 28 лютого та 4 березня. Третій раунд переговорів запланований на понеділок 7 березня.